Я Родіон, беру тебе Вікторію за жінку. Винна стане день. Я Вікторія, прирікаю тобі любов, вірність. Життя війна. Там загубив себе. А зараз я дивлюся на неї і розумію, що це та людина, з якою хочеться жити все життя, це та людина, з якою хочеться розділити смуток, радість. Це та людина, від якої хочеться мати дітей. Так лагідно і не пуска. Кажуть, що ми перестаємо любити тоді, коли старіємо. Але насправді ми старіємо тоді, коли перестаємо любити. І я хочу вірити, надіятись в те, що ми завжди будемо з тобою молодими, тому що будемо завжди кохати одне одного, і будемо берегти, поважати, виростемо хороших діток і хлопців, головне хлопців багато. От моя душа. Хочу сказати, що ти та людина, на яку можна покластися, ти та людина, якій можна вірити, і ти та людина, яку не можна зрадити. Я тебе дуже кохаю. Прийде нехай. Обійми мене, обійми. Так лагідно і не пускай. Дуже багато гостей. У вас сьогодні дуже багато радості. У вас сьогодні дуже багато квітів, подарунків. Нехай ваша любов буде чиста, як сльоза, буде дзвінкою, як кришталь, і буде щирою, як дитячий сміх.